підбуло, все понесла вода. Кай, чоловік, якщо нема мусору, кажу, почекай. Сижу коло Дністра і милуюся, як же тут гарно. Це тут краї, де ми колись корови пасли. Літом тут взагалі ходить череда. Коли ми приїжджаємо сюди на шашлики, то є череда. Небо просто сьогодні гарне, як у касті. Дивлюся і милуюся, подивіться, яка красота. Це місце, де ми приїжджаємо постійно на шашлики. Хто зі мною давно слідкує, знає, що тут ми постійно розкладаємося. Столики, гамак. Коли має бути літо тепло, можна купатися. Сюди приходимо. Іду дивитися до Дністра, а тут і лебеді. Подивіться, три лебеді. Зараз вам покажу. Яка красотища. Що я дуже люблю добренько поїсти, приготувати. Позавчора готувала голубці, картопельку нашу улюблену жарну, сьогодні рибку запікала. Ну, я люблю таке. Ну, як можна відмовитися від своєї улюбленої їжі? І заодно, як ви кажете, треба і худнути, і так далі. Але у всьому має бути баланс. Ви знаєте, що дівчата сидять на дієтах, дотримуються, все так добре, потім зриваються, починають їсти свої улюблені страви, там продукти. І не те, що вони вертаються у свою вагу, вони зверхи ще набирають 5-10 кілограм. І це вже перевірено. Тому, дівчата, а для чого так худнути, скажіть, будь ласка, якщо ми худним, потім набираємо ще у рази більше. Це тоді, знаєте, так собі думаєш, ніякого результату немає, то і немає чого за цю справу брати. Але вихід є завжди. Ви знаєте, я хочу, щоб ви звернули увагу на марафон, який я вже неодноразово вам розповідала, рекомендувала. І там дівчата немає ніяких там таких строгих дієт, абсолютно все по-іншому. Ви знаєте, що там можна їсти і тортики, і ковбаски, і свої улюблені продукти, і всім ще можна і схуднути. Схуднути не просто, а схуднути раз і більше до тієї ваги не повертатися. Так, це можливо, але, як я кажу, всьому має бути баланс. І це треба просто навчитися, це нам треба, щоб нам зробили меню під вас, підлаштували. Хочу сказати, що меню сезонне, просте, доступне. Ви не будете переживати, що у вас там нема тих чи інших продуктів, якихось там кальмарів чи ще щось. Ні, абсолютно все доступно. Дівчата цьому всьому навчають, показують, підтримують. І ви знаєте, що обов'язково, що своїми улюбленими продуктами. Те, що і нам. Тому, дівчатка, до літа у нас ще є час, і не треба багато думати, а я завтра, післязавтра, ні. Прямо зараз хочу вам розказати, що ось такі ціни, є марафон на 3 тижні, є на 6. На 3 тижні коштує всього-навсього 379 гривень замість 550. І якщо ви вже наважилися, хто там хоче, 6 тижнів можна взяти марафончик, буде 649 гривень замість 1200. Майже у половину. Така зараз весняна знижечка, акція, тому що, дівчата, швиденько записуйтеся, команда кваліфікована, яка вам допоможе з цією проблемою. І для мене, я завжди дивлюся, щоб були там мої улюблені продукти. Бо є деякі продукти, які я взагалі не вживаю, ну не можу їх їсти. Тому все меню підберу під вас. Пишіть їм, обов'язково спілкуйтеся, консультуйтеся і гарно вам результат. Ось 5 плюс 5 – 30. А тобі треба? 30. 30? Так. Да. Ну, наче тобі 5. Торгуюся з татом, Мілонка. Що маєш купити, ну скажи? Воду.
Яку воду? Солодку. Я відпочиваю трошки. Лонка прийшла, каже, дайте 30 гривень. Назбирала все чи ще там? Все. Хвати? Да. Ну, біжи водичку купля. Дівчатка мої, і в кінці завжди є фініш. Є старт і є фініш. Тому, хто пройде з командою на марафончику, досягне свого результату бажаного, якого ви хотіли, або навіть більшого, якого ви очікували, то в кінці вас чекає приз. Дуже класний, приємний грошовий приз. Це за кращий результат. Хто краще схудне з командою, ви отримаєте 15 000 гривень. Так що, дівчатки, у вас є до чого іти, мета є. Всім бажаю удачі. У нас сьогодні на вечерю оселедчик такий в прикравах і картопелька молода. Це у нас така сьогодні вечеря. Ну, жрибний день, то все по-рибному. Приступаємо до вечері. Чоловік уже пробував оселедець, що каже? Ну, такі з приправами, трошки май пікантний. Осип. Ну, так, так. Ті, це я красиві. Собі купила вчора з... Але цікаво. Да. Ну, зараз буду їсти. І відкрила ще цю. Це тунець, так? Так, да, тунець. М'ясо тунця. Зараз будемо їсти. Так. Хто там ще прийшов? Так, я сказав, це палити чи ні? Якщо тепло, то не треба. Ми наїлися оселедцю, а мама нам принесла ще риби жареної. Повіть, яка файна. Зараз приступаємо до жареної риби. Діти наїлися картопельки, оселедці діти не люблять, це утожені. У них своє і давно своє. Ідемо, подивимося на город свій, на цибулю. Я сьогодні ходив самий, але не знайшов тут ні початку, ні кінця. Хазяїн, ну взяв давай. Взяв проводника. Ідемо, покажу, бачиш, яка гарна цибуля. Ідемо. На наступний тиждень ми обов'язково скропимо, тому що це цю суботу чоловік робив, та й не було як, а вже скропимо обов'язково. Кримчик качає колеса, чи спускали колеса у нас в машині, десь пропускає чи що.